Друзі, всім привіт! Вітаю у сонячному Лос-Анджелесі. Мене звати Кристина, я українка, харків'янка і 3 роки назад приїхала в Штати. Сьогодні говоримо про те, скільки коштів потрібно для того, аби переїхати у Каліфорнію. Розглянемо варіанти для екстремалів, для тих, у кого є невеликі збереження, ну і для тих, хто, в принципі, готовий витратити достатньо грошей, аби облаштувати собі комфортне життя вже в перший місяць перебування у Каліфорнії. Тож, якщо цікаво, погнали! Отже, друзі, ну і перша така серйозна витрата – це, звісно, витрата на літак, тому що до Америки треба спочатку дістатися. Умовно, якщо ми беремо квитки Краків, Лос-Анджелес, то це мінімум 500-600 баксів. Це якщо ви берете квитки там за 2-3 місяці мінімум. Отже, варіант для екстремалів. Якщо ви розраховуєте на те, що вам посміхнеться вдача, тоді цей варіант, в принципі, для вас працює. Люди розповідають, що вони там мали 500 баксів у кишені, переїхали в Америку і за півроку, рік встали на ноги, купили собі класну автівку, живуть у класній хаті і так далі. Так, такі люди реально є. У мене є кілька знайомих, які прилетіли сюди, маючи, мовно, $1000, 500 з них вони витратили на літак. Ну і $500 у них було на перший тиждень. Приїжджають, вони орендують ліжко за 60-70 баксів на добу і вже на другий день виходять працювати на мовінг або на будівництво. Тобто ви йдете, тягаєте коробки, допомагаєте людям з переїздом і кожного дня ви маєте там свої 150-200 баксів. І в принципі за місяць ви трішечки піднакопили і вже переїхали в окрему кімнату за $1000, вже не в хостелі з сусідами, незрозуміло якими. Цілком реально на другий день знайти роботу, але звісно, ця робота буде не роботою вашої мрії. І я нікому не рекомендую переїжджати, маючи 500 баксів у кишені. Приїжджаєте, і вам потрібно одразу десь заселитися, поспати нормально, тому що 10-годинний переліт – це реально дуже важко. Отже, щодо цін. Якщо ми беремо хостели, це найдешевший варіант для екстремалів, то це приблизно 70 баксів на добу, а помножимо на 7, ну, умовно, ви будете там жити тиждень, поки будете шукати житло. Умовно, 500 баксів – це найдешевший варіант з хостелом. Варіант номер 2 – це мотель. Мотель – це дуже дешева версія готелю. Я думаю, якщо ви дивилися американські фільми, то в мотелях залишаються на ніч, ну, робити самі розумієте, що то. Якщо такий варіант, то це приблизно 110 баксів за ніч, множимо на 7, це приблизно 770. Ну, тобто 800 баксів за тиждень – це умовно такий дешевий мотель. Якщо ми беремо готель, то це від 180 до 250 баксів, це більш-менш нормальний. $1800 за тиждень, якщо ви хочете спати і відпочивати в нормальних умовах. Друзі, я хочу зробити невеличку паузу і порекомендувати вам канал про українців-айтішників, які переїхали в Кремнієву долину рік тому по робочій візі, про роботу в Тесла, про розчарування, про витрати, про зарплати, усе там. Канал називається «Айтішники в Америці». Дуже і дуже рекомендую. Це канал «Айтішників в Америці». Канал про сім'ю, яка з дитиною та котом переїхала більше року назад до Каліфорнії по робочій візі. Так, вам не почулося, кота ми не забули. На нашому каналі ми розповідаємо буквально все. Як переїжджали, як вдалося влаштуватися до компанії Тесла, як шукали житло і купували першу нову для нашої сім'ї автівку. Тож, якщо ти ще не підписан на наш канал, скоріш це зроби і не забудь натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові серії. Приємного перегляду! Друзі, далі розпочинається найцікавіше – це пошук житла в Америці. Є люди, які реально квартиру шукають місяць і більше. Коли ми переїхали в Штати 3 роки назад, у нас також була проблема з пошуком житла, і нам за першу квартиру дуже стрьомно довелося заплатити $10 000. Сама квартира коштувала $2700, але з нас попросили подвійний залог, бо ми були нові люди в Штатах, а, як то кажуть, кредитна історія – це другий я кожного американця. За кредитну історію перевіряють, як ви поводитесь з грошима, то, звісно, вони так себе підстраховують. Але, звісно, не усе так погано, тому що завжди є групи в Facebook, де є багато наших і де можна знайти житло без депозиту. Другий варіант – це якщо у вас є поручитель, тобто ви, наприклад, аплаєтесь якісь апарти, і там кажуть, у вас 2 варіанти. Або подвійний цей security deposit, мінімум $6000, або за вас хтось поручився, і він гарантує те, що ви будете платити за хату. Друзі, ну і ціни на квартиру. Щодо студії, більш-менш нормальна студія в LA восени 2022 року коштує приблизно
приблизно 2200-2300, якщо ми додаємо комуналку та інтернет. Наступний варіант квартири, якщо ви приїжджаєте з сім'єю або дитиною, або з дівчиною, або з хлопцем, і, звісно, студії для вас буде мало, це one bedroom. One bedroom – це по-нашому двокімнатна квартира. В Елеї в більш-менш нормальному районі буде коштувати 2500 баксів на місяць. Якщо ми беремо подвійний security deposit, про який ми з вами говорили, то ви маєте розуміти, що ви повинні заплатити, помножити на 3. Тобто 7500 з вас попросять мінімум, якщо ви захочете заїжджати в таку квартиру. Друзі, ну і до інших витрат. Комуналка та інтернет – це приблизно 200-300 баксів на місяць. Беремо 300, якщо ви витрачаєте багато, якщо у вас світло і кондиціонер постійно буде працювати. Тобто, наприклад, у Лос-Анджелесі дуже спекотно, тому кондьор у вас буде працювати постійно, тому беремо, мабуть, 300 і, можливо, навіть трішечки вище. Якщо у вас є кішка або собака, то це приблизно за кішку 45 баксів на місяць, за собаку 75 баксів на місяць. Якщо у вас є автівка, то за паркомісце тут в Лос-Анджелесі наразі середні ціни – це 75 баксів. Якщо ми беремо Сан-Франциско, то ми, наприклад, жили в даунтауні, у нас був LA паркінг, це коли ти сам машину не паркуєш, є спеціальна людина для цього, ми платили взагалі 350. Тому, якщо ви розглядаєте Сан-Франциско як варіант, то розумієте, там буде трішечки дорожча і комуналка, і в тому числі і паркінг, навіть за кішку ми там платили більше, ніж тут у Лос-Анджелесі. Продукти – це плюс-мінус $500 на місяць. Це я беру, наприклад, розходи, витрати на 2 людей. Тобто, якщо у вас двоє, то в принципі 500 баксів плюс-мінус вам вистачить на місяць на те, щоб прогодуватися. Мобільний інтернет і мобільний зв'язок – це приблизно 60 баксів на людину. Тобто, якщо у вас двоє, то це приблизно $120. Ну і далі транспорт. Наприклад, якщо ви приїжджаєте у Лос-Анджелес, то тут, чесно вам скажу, без автівки ніяк. Громадський транспорт у Лос-Анджелесі просто жахливий. А якщо ми беремо Сан-Франциско, ми рік жили в Сан-Франциско без машини, і там нормально. Там працює М'юні метро, там працюють тролейбуси, тобто ти, в принципі, з точки в точку спокійно за 5 баксів доїдеш взагалі без проблем. Якщо брати Лос-Анджелес, якщо ви розраховуєте на те, що ви будете там користуватися таксі, то таксі в одну сторону буде обходитись вам приблизно $20-30. Тобто, якщо порахувати на місяць, вигідніше взяти автівку. Ну і щодо машин, як ми знаємо, машини в Америці коштують доволі дешево. Тут, звісно, буде все залежати від того, який у вас статус, чи є він легальним, скільки ви заробляєте, тому що є варіант взяти машину у кредит. Це якщо у вас нормальні випуски з банків, якщо у вас легальний статус, якщо ви зможете показати, що ви працюєте легально і у вас є нормальний, стабільний заробіток. В такому випадку з вас попросять down payment, це перший внесок за машину. Наприклад, якщо ви берете машину за $30 тисяч, то оптимально внести там $8-10 тисяч, і тоді у вас платіж буде на місяць, там приблизно $300-400. Якщо ви підробляєте на мувінгу, ресторані, офіціантом і так далі, можете показати ніякі офіційні папери, тоді ваш варіант тільки купляти автівку за кеш. Можна, в принципі, знайти нормальну машину $1000 за $10. Звісно, це буде не машина вашої мрії, це буде якась Toyota Prius з пробігом понад 100 тисяч, що теж не дуже добре, тому що вона буде потім ламатися, тому майте це на увазі. За $10 тисяч тут можна за кеш купити автівку, яка принаймні буде якийсь перший час їздити. На бензин ви будете витрачати на місяць у Лос-Анджелесі $300. Галон бензину, нормального бензину, коштує приблизно $5.50. Далі у нас йде одяг та взуття. Якщо ви там не фанат Louis Vuitton, у вас немає на це коштів, то ви можете піти в Ross або Marshalls або Nordstrom Rack, де брендові шмотки коштують приблизно $20-30. Під брендовими шмотками я маю на увазі Adidas, правильно, до речі, так, Adidas, Nike. Nike ви тут можете купити там за $30-40. В плані одягу, в плані взуття, голими та босами ви тут ходити не будете. Друзі, і ще одна важлива витрата, я не можу про неї не сказати, і я розумію, що багато іммігрантів нових, і українців в тому числі, цим нехтують. Це я про медичну страховку. Нормальна медична страховка тут коштує приблизно $500 на людину. Тобто, якщо ви більш-менш така нормальна, то можна десь $600 на двох вкластися. Бо, хто його знає, так, це життя. Ви приїхали в Америку, ви там на другий тиждень зламали ногу, і що ви будете робити? Отже, друзі, давайте підрахуємо приблизні витрати. Наприклад, якщо ви реально відчайдушна людина, нічого не боїтеся, ваше шалене здоров'я, ви впевнені, що з вами буде все гаразд, вам реально, в принципі, достатньо $1000. Отже, варіант для екстремального ми розглянули. Другий варіант доволі економний, це для тих, у кого є обмежений бюджет. Рахуємо на двох, хлопця і дівчину, наприклад. $1000-1200 квитки, тиждень у мотелі $800, студія з подвійним депозитом $6000, витрати на місяць їжа, продукти $600, комуналка, інтернет, зв'язок $300,
транспорт, плюс таксі, поки будете шукати житло, це також десь 300-400 баксів. Тобто це $10 тисяч мінімум на двох, на 1 місяць, враховуючи квитки, враховуючи перший тиждень, що ви будете шукати житло. Ну і другий варіант – це вже більш-менш комфортний, це для тих людей, які готові приїхати і одразу купити автівку. Тобто на двох, знову ж таки, $1000 квитки, $1800 тиждень в готелі, 9 тисяч за оренду квартири, бо маємо депозит подвійний, так, квартира коштує 3, ще плюс 6 депозит, 500 їжа, 300 кафе, 600 страховка, 200 бензин. $23 тисячі ви маєте з собою мати, аби зняти більш-менш нормальну квартиру, купити нормальну автівку і нормально себе відчувати, мати медичну страховку, не боятися захворіти і потрапити на шалені рахунки від медичної системи США. Тобто десь приблизно $23 тисячі на двох. Це на більш-менш не шикарне, не лухарі, але комфортне перебування у Лос-Анджелесі. Друзі, ну і ще одна така затратний пунктик, так, у цьому переїзді в США – це адвокат. А якщо ви переїжджаєте там за програмою U4U, наприклад, так, тому що ми всі розуміємо, що це поки на 2 роки і поки немає ніякого прямого способу, методу легалізуватися в США. Вам доведеться пробути чи якусь візу талантів, чи політичний притулок. Адвокат в середньому вам обійдеться приблизно у $8 тисяч. Інколи адвокати дозволяють робити виплати частково. Наприклад, спочатку $4 тисячі ви заплатите, потім ще 2 і 2. Але ви маєте розуміти, що адвокат навіть дуже хороший, це все одно не 100% гарантія, що ви отримаєте свою візу або грін-карту. Друзі, ну і звісно, я хочу сказати про те, що ніколи не плутайте еміграцію з туризмом, тому що там багато людей, навіть які були в Америці, вони кажуть, дуже класно, я хочу сюди переїхати, я б тут жив і так далі. Але коли ти приїжджаєш, ти стикаєшся з проблемами не як турист, а як людина, яка тут буде осідати, пошук роботи, пошук квартири, відкриття банківських рахунків і так далі, і тому подібне, влаштувати дитину в школу. Тобто перший тиждень, навіть перший місяць або навіть рік буде дуже і дуже нелегким. І тому розумійте і знайте, якщо там в перший тиждень, в перший місяць, в перший час взагалі буде все литися з рук, не буде нічого виходити, це абсолютно нормально, це все мине і все буде добре. Просто перетерпіть цей складний період. Це як вам, як кажу, людина, яка вже 4-й рік живе в Америці. Друзі, на цьому це все. Я дуже сподіваюся, що цей контент був вам цікавим. Якщо так, то з вас вподобайка, комент і підписка на канал, якщо до сих пір на мене не підписані. Донатимо на ЗСУ, якщо виїжджаєте з України, не забуваємо донатити на ЗСУ, тому що наша з вами допомога тих, хто поїхав, неважливо, там 3 роки назад, 5 років назад або під час війни, дуже і дуже важливо. Тож донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Руський воєнний корабль пішов. Бай-бай!